сильним. І зараз поговоримо у трьох. І з вами, пане Валерію, з народним депутатом Олексієм Кучеренком, народний депутат фракція «Батьківщини». Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Ваша думка з приводу напруженого, але стабільного опалювального сезону. Це як, щоб розуміли українці, до чого готуватися? Це класична українська гра. Спочатку створити напругу, потім ще більше напругу створити, а потім починати боротися з цією напругою. До речі, півтора роки тому антикризовий штаб було створено в уряді, я, до речі, в нього сходжу. Ось цей антикризовий штаб, як на мене, півтора роки саме в енергетиці, в енергетичній сфері, на енергоринку створював цю кризу, яка зараз перетворилася і в вугільну, і в кризу генерації, і в кризу зеленої енергетики. Зараз мужньо будемо боротися. Тепер по суті, дивіться, меморандум – це папірець. Він не має ніякого законодавчого і нормативно-правового значення для всіх суб'єктів, які його, ну, не мов би, підписували. І саме тому НАК «Нафтогаз» продовжує свою функцію виконувати, яка спрямована на збільшення його прибутків, на гонорари, на премії. Ну, в нього своя стратегія, і вона аж ніяк не співпадає із стратегією України, із стратегією населення, із інтересами органів місцевого самоврядування, теплокомуненерго. І це абсолютно не дивує мене. Я в цій ситуації хочу сказати, що маніпуляції будуть до кінця опалювального сезону. І треба розуміти, що цього так званого дешевого газу, ну, відносно, який можна регулювати ціну на нього і за якоюсь регульованою ціною продавати теплокомуненерго населення, його не вистачить на всіх. Його всього за балансом оцього року 12,7 мільярдів. Це стільки, скільки видобуде «Укргазвидобування». А якщо порахувати населення, теплокомуненерго, бюджетні організації, треба буде для облгазів давати, щоб в них тарифи не зросли, бо в них тоді тарифи зростуть. І ці обсяги будуть значно більші. І тому будуть суцільні маніпуляції з боку НАК «Нафтогазу». Але ж, на жаль, ніякого аудиту в свій час не зробили. Реальної собівартості цього газу ми не знаємо. І тому нам весь час будуть розповідати, що це якийсь героїзм з боку «Нафтогазу», президенту, уряду, що вони, бачите, нам наш газ продають там за 7,42, і це величезна там перемога. А я задаю питання, яка його собівартість реальна? Якщо його собівартість 2 гривні, а 2,5, а це схоже на правду, то в чому перемога продавати по 8 населенню, по 7,5 теплокомуненерго? Тому боротьба буде тривати. Меморандум – це не останній, це другий. Перший не виконаний. І, до речі, про це пишуть Асоціація міст України, теплокомуненерго, що їм ще не загасили борги за різницю в тарифах ще з 15-го року. Розумієте? Це був меморандум. Пане Олексію, а якщо ми говоримо не про меморандум і не тільки про газ, а про опалювальний сезон в цілому, так, і про дефіцит вугілля, про збільшення зараз потужностей енергоатома, про Білорусь, які там щось відкривають, закривають нам той імпорт. Україна, цей опалювальний сезон зможе пройти і буде забезпечена енергоносіями? От ви, як колишній міністр і фахівець. Дивіться, безумовно. Ви знаєте, вибачте, я так цинічно може скажу, ми перезимуємо так само, як і жителі блокадного Ленінграда колись перезимували, вибачте. І Волчевську перезимували. Тут же, ну, що за перемога? Перезимуємо чи ні? От головне питання, якою ціною? Скільки боргів буде у населення, коли закінчиться опалювальний сезон? Скільки місцеві бюджети заплатять і скільки будуть боргів? Скільки будуть боргів у інших суб'єктів цього газового і енергоринку? І чи будуть відключення, я не кажу про віялові, бо їх, мабуть, не буде. А для того, щоб їх не було, будуть обмеження по споживанню. Графіки обмежень давно розроблені. Вони є в кожному диспетчерському пункті на рівні району, області і країни. Розумієте? Тому для мене очевидно, що вугілля в такому обсязі не вистачить, і ми його вже не завеземо. Ми бачимо сьогодні баланс по вугіллю десь приблизно мінус 2,5 мільйони тонн. По газу 2 мільярди кубів газу, бо ми вже зараз почали палити газ на ТЕЦах, в тому числі на Києві,
Київський ТЕЦ на типових станціях, а це буде газ від населення. І тому, ну, ми безумовно перезимуємо. Якою ціною порахуємо навесні і в кого ми заберемо ці гроші? Це ж гроші з бюджету, з тарифу. І це ті гроші, які ми могли би витратити якось по-іншому. А ми витратимо бездарно, як завжди. Ось така буде ціна питання. Пане Олексію, так, от, перезимуємо, ви сказали, але таке враження складається, що Україна, мабуть, перезимовувала всі 30 років щороку. Щось так, опалювальний сезон, ну, о, хоч би пройти. Було гірше. Хоч би пройти. Чи може сьогодні від якихось, можливо, неправильних рішень влади виконавчої стати запобіжником парламент? Сьогодні конкретно парламент може щось зробити, аби стати таким... Парламент не відіграє свої ролі в нинішній моделі. Він абсолютно не є зараз де-факто конституційно ведучою силою. Він виконує доручення з Банкової і обслуговує уряд. Він навіть не здатний контролювати уряд. Тому, ну, вибачте, мені соромно, але я так само несу відповідальність. Але це не той випадок, коли від парламенту ви щось там хочете очікувати. Я, в першу чергу, штаб зимовки. Це офіс президенту. Там зараз з'явився новий там очільник цього штабу, пан Шурма, наскільки я розумію, на посаді заступника голови офісу. Ось і він буде відповідати за те, щоб не було біди в цьому енергетичному і комунальному секторі. Бо уряд в нього давно вже забрали повноваження, а в офісі президента попередниця його, пані Свириденко, ну точно не впоралася з цим завданням і тому пішла на підвищення на посаду першого віце-прем'єра, кома міністра економіки. Пане Валерію, у мене зараз... Прийняття рішень на банк. Пане Олексію, залишайтеся з нами. Пане Валерію, сьогодні, от коли звертаються з асоціації міст і мери, зокрема, складається таке враження, що зараз влада центральна і місцева, в них наче йде не разом це все вирішити, а в них такі йдуть контрнаступ, ті кажуть, ай, в них там на місцях все є, і гроші є, ми їм податку там шматочок віддали, і того, як ви думаєте, до чого призведе оце не спільне вирішення, а це протистояння місцевих? А я вам хочу сказати, вони реально думають, і вони правильно думають, що в органі місцевого самоврядування гроші є. Так, вони є. А тільки вони не знають, що немає? Ні, чекайте. Ми ж говоримо про те, гроші на що? Гроші є, але на що? Їм вистачить грошей заплатити за газ за такою ціною місцевому самоврядуванню. Але треба ухвалити рішення, що з фонду розвитку, який ви даєте там на ремонти доріг, так далі, тому подібне, ремонти садочків, ви їх заберете звідти і віддасте Нафтогазу. От як питання стоїть. А депутати мають за це проголосувати і сказати, окей, ми підтримуємо рішення меморандуму, скажімо так, якого домовилися, і давайте ці гроші віддамо, щоб не підвищувати. А тепер зверніть увагу, тариф за опалення і так далі, тому подібне, населенню. Отут парадокс. Добре, якщо це там комунальні підприємства. Є розуміння того, що закладаються певні гроші. Але гроші треба буде забрати з статей. Це що? За це хто буде відповідати? А я називаю це просто тупе викачування грошей місцевих бюджетів, органів місцевого самоврядування через НАК «Нафтогаз» у центральний бюджет. А потім вони з «Нафтогазу» транзитом підуть у державний бюджет, а звідти підуть на велике будівництво. Оце вам схема. Чим зараз займається? Розумієте? Виходить, що це просто прикуп, джокер, ну як годно називати, для сьогоднішньої влади. Але і цинічний спосіб. От в чому сама головна страшна ситуація. Пане Олексію, про цю схему, так, ви почули зокрема, то виходить, коли за оцей стіл Конгресу, знаєте, сідають і мери всі, і очільники ОДА. Не всі. Не всі, вибачайте, не так. Всі мери погодилися на це, не всі підписали. Частина. Ті, хто розуміє небезпеку, вони вже підвищують тарифи на газ, перепрошую, на всі тарифи комунальні для населення. Вони вже підвищують. Ми зараз не говоримо комунальні підприємства, давайте відсунемо в сторону, комунальні бюджетні установи, а саме про населення. Вони вже підвищують. Отримують скандали, вони отримують заказуху проти себе з Офісу Президента, кримінальні справи і так далі. Це дуже така цікава історія. Правильно, пане Олексію? Це лише починається. Так, пане Олексію, так, слухаємо вас. А я, на жаль, там було провал зв'язку, я не почув, хто там так р'яно захищає цей Конгрес, меморандум. А скажіть мені, будь ласка, а в якому законі України, в якій Конституції України, може в якомусь іншому? Пане Олексію, ні, тут ніхто не захищав Конгрес, ні, в жодному разі. Можливо, перервався зв'язок і ви почули в кінці Конгресу. Я вам поясню на пальці. Сама поява меморандуму, спочатку був меморандум номер один. Валерій знає, про що я кажу. Це був січень цього року. Коли він відбувся?
Коли криза газова, перший етап був, коли люди повиходили на вулиці, коли пішла вгору ціна для населення і ціна на розподіл газу, і люди отримали платіжки. От тоді вже почалася криза. І меморандум номер один, коли влада не знала, що робити, вона покликала НАК «Нафтогаз», і тоді з'явилася ціна 6,99, вона покликала облгази і НКРКП, обмежили тариф на розподіл. Але нічого за цей час не зробили на законодавчому рівні. Закони ж не змінилися. В результаті всі бачать, закони не виконуються, ринку немає, а треба регулювати. Тоді з'явився меморандум номер два. Так ось для мене саме поява меморандумів і є головною ознакою кризи. А якби влада захотіла, її примусили депутати недовугі прочитати закон України про ринок природного газу. А там в статті 11 чітко записано, і в статті 6. Стаття 6. Визначається, що це кризова ситуація рівня надзвичайного стану. Вона сьогодні на очах, це очевидно, що вона кризова. Стаття 11. Застосовується механізм покладання спеціальних обов'язків на те, постановою уряду НАК «Нафтогазу» предписується робити те. Вкрай «Нафтогаз» каже, є, і виконує те, що йому сказали. Але знаєте, чому не застосували цю статтю? Бо за нею, згідно цієї статті 11, треба порахувати собівартість газу. Ага. А вони бояться її рахувати. І вони придумують 7,42, 6,99, 8,50. А ось собівартість ніхто нам не показує українського газу. А це вимога статті 11. І ось вам і вся там проблема, в яку нас затягнули. Замість закону, там меморандуми і піар, там які. А цей меморандум виконати неможливо. Я пана Валерія підтримую. Дивіться, от ми були позавчора на ТЕЦ-5 в Києві. Був київський заступник КМДА Пантелеєв. 4 мільярди гривень бюджет Києва мусить доплатити за опалювальний сезон за цей меморандум. 4 мільярди гривень. Кажіть, в кого ми його заберемо в Києві? Кого ми? Кого? В транспорт. Ну, не будемо дотувати транспорт, тоді, будь ласка, 20 гривень буде на транспорт або в метро, або в лікарів забрати, розумієте? Але це може, Київ за 4 мільярди вже 30 буде. Наприклад, да. А дивіться, а маленькі міста, районні центри, в яких там рівень бюджетної спроможності з коефіцієнтом 0,9, в них немає цих грошей, вони, їм нема чим це зробити. Це можуть собі великі міста, може дозволити. Дякуємо, їх, пане Олексію. Дякую, пане Олексію. Дуже що долучилися. Олексій Кучеренко, народний депутат фракція «Батьківщини», був.